Так формує. Отак. І так по кругу. І в результаті будемо мати ремінь сформований. Потім ми відполіруємо. І буде бомба. Валиш. І тут опа! Вставочка з настоящої зміїної шкіри. Ти думаєш, нічого собі, такий ремінь тільки в тебе, тільки в одного. Старий, я не впевнений, що це робиться саме так. Просто я завжди люблю розвиватись, вчитись чомусь новому. Пробуємо, побачимо, подивимося. І тепер ти, старий, розумієш, що ремінь в тебе полірований, преміум клас. Старий, такий ремінь тільки в тебе і в Пабло Ескобара, все. Маєш тут зміючки трошки. Супер.